Чи знали ви, що вперше ідею переводити стрілки годинника на літній та зимовий час запровадив тодішній посол США у Франції Бенджамін Франклін з метою економії свічок? Згодом, за часів Радянського Союзу, ідею переведення годинників запровадили з тієї самої причини – економія електроенергії. А от із здобуттям незалежності щорічне переведення годинника запровадили постановою Кабінету міністрів. Однак в липні цього року Верховна Рада України підтримала законопроєкт, який скасовує подальші переведення. Проте президент України Володимир Зеленський досі його не підписав. Тому у суспільстві наразі точаться палкі дискусії з цього приводу, і ми вирішили дізнатись думки кременчужан. Я проти, що на здоров'я так вліє. Чесно, то на Заході ж це вже давно відмінили, тому там живуть за одним часом і не бігають туди-сюди. Капіном жить за одним часом, нікуди не переводить. Прийняття законопроєкту означатиме, що цього тижня час востаннє переведуть на зимовий. В березні 25-го року стрілки годинника переводити на літній час вже не будуть. Автор законопроєкту Руслан Стефанчук зазначає, що повернувся до ідеї скасування переведення, адже, за його словами, це природний для України час. Однозначно ми за. А до чого туди-сюди дергають нас? І біологічні часи на наші, розумієте, воздействують? Не треба. Якщо переводити, то на що переводити, ну, то вже й не треба було. Якщо навесні не переводять, то на що зараз переводити? В нас вкрадуть годину дня. От так. Я проти. По літньому времені краще жити, ніж по зимовому. Довкола теми переведення годинника роками точаться дискусії. Однак майбутнє ще невідоме, адже остаточне рішення досі лишається за президентом. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.